Привіт вам, безкрайні степи українського інтернету. З вами Олекса Мельник, ви слухаєте 26-й випуск «Вмістожера» – подкасту про здорове споживання контенту. Як завжди нагадую, що проект виходить за підтримки патронів з Патреону. Усі молодці, усім дякую, а особливо відзначилися такі люди. Олександр Греков, Гліб Козуб, Ігор Солодрай, Синюк Тарас, Сергій Сич, Іван Янковий, Яр та Ярослав Лісовський. Якщо хочете, аби я і вас згадував щоразу на початку випуску, а також якщо бажаєте отримати книжечку мого власного написання «Сновида у пошуках журби», то ставайте патроном від $5, і ми з вами зробимо цей проект ще цікавішим, ще кращим, ще частішим і наповненішим. Ну і ще крутіші гості з'являтимуться у «Вмістожері». Як і обіцяв, вступна частина «Вмістожера» буде коротенькою, тож відразу до головної теми. Ми – те, що дивимося. Нещодавно мав можливість на самоті погуляти вечірніми вулицями мого міста і помітив дуже цікаву річ. Довкола, на широких площах, біля пам'ятників, під ліхтарями, біля дерев, біля яскравих вітрин, кафейок і супермаркетів збирається молодь. І ця молодь вдягнена та поводиться так, як ми звикли бачити у романтичних комедіях та різних молодіжних мелодрамах. Колись мене це дратувало, але зараз, завдяки таким спостереженням, я почуваюся набагато затишніше на вулицях мого міста через те, що мене оточують такі усміхнені люди, які бігають, кружляють, неначе отой чоловічок із древнього американського фільму, який бігає по калюжах і співає «I seen it in the rain». Розумієте, про що я, так? В багатьох фільмах показано, як молода пара там знайомиться, вони зараз закохуються, і він чи вона починає вистрибувати на лавку, задирати обличчя до зірок, помічати якісь цікаві речі в їхньому місті, забігати у крамнички, купляти якісь дурнички. Ви неодноразово бачили ці сцені, вони милі і завжди здавалися такими штучними, награними, так ніхто не поводиться, тому що, ну, принаймні, в мій час, коли я був трішки молодший і зустрічався з дівчатами і вчився якось спілкуватися із компаніями, ми так не поводились. Ми були похмуріші, ми були темніші, ми були зажатіші. А зараз бачу, що вся ця награність, уся ця штучність, уся ця веселість, вона стала дійсністю. І мені здається, що це сталося саме завдяки отаким фільмам. Вони повпливали на молодь. Скільки нам журналісти розповідають про те, що мас-медіа негативно впливають на людство, але ж є й позитивний вплив. І ось він очевидний. Я не знаю, чи ці молоді люди, хлопці і дівчата, поводяться щиро, коли ось зображають цю радість, яку ми звикли бачити у кіно. Але коли я перебуваю в оточенні таких людей, мені по-справжньому приємно і радісно. Мене не дратує їхня штучність чи щирість. Я не знаю просто, наскільки це щиро. Але якщо припустити, що вони другорядні персонажі фільму про мене, то це дуже класно. Я опиняюся в дуже приємному середовищі. І я завдячую за це середовище саме художнім фільмам, які сформували такі класні образи. І я радий, що саме ці речі стали масовими, а не похмурість із кіберпанку чи жорстокість із фантастики та бойовиків. Хоча, мабуть, в деяких регіонах України зараз є люди, виховані бойовиками. Але це вже тема не для мого подкасту. Зважаючи на це спостереження, можливо, слід попрацювати над тим, аби компонувати свій контент так, аби він робив вас отакою радісною, піднесеною людиною? Я вже про це говорив у кількох випусках і буду продовжувати на цьому наголошувати, що ми є те, що дивимося. Ми є те, у що ми граємося, що ми читаємо. Ці речі формують нас, бо, як я раніше казав, не буває суто твоїх думок. Буває результат мислення на основі вже подуманих думок, які ти береш із різних джерел. І чим більше тих думок ти скомбінуєш, тим дійсно унікальнішим буде твоє бачення світу. І ви знаєте, я сам
доволі часто, зараз частіше, ніж раніше, дозволяю собі дуркувати на вулиці, чи поцілувати дружину публічно, чи щось вигукнути, чи кудись вилізти, чи стрибати разом з дитиною, вдавати повного вар'ята, і при цьому нікому не шкодити. Не створювати галасу, не руйнувати нічого, а просто зображати веселощі і транслювати їх до інших людей. Вони мене бачать, я певен, і собі переймають трохи тої радості. А бачив таку поведінку я у фільмах про сім'ї, у сімейних комедіях. І не почуваюся дурнувато від того, що ретранслюю ці запозичені форми поведінки. Це набагато краще, аніж бути набундюченим, похмурим затворником. Бути замкнутою людиною, яка неспроможна показати свої емоції. Мені, як інтроверту, хоча мені вже робили зауваження, що я не справжній інтроверт. Можливо, я собі вигадав, що я інтроверт. Але мені, людині, яка боїться спілкуватися з людьми наживо, боїться входити з ними в контакт, це допомагає бути таким, як і всі. Те, що я наперед кричу, привертаю увагу і завдячую цій поведінці саме художнім фільмам, які показали таких от придуркуватих персонажів. Тому раджу будувати ваше життя на основі класних фільмів, які розповідають щось позитивне, які мають вирішення проблем, а не лише показують, наскільки цей світ жорстокий і поганий. Так, ми знаємо, що він жорстокий і поганий, але це не допомагає нам вирішувати ці проблеми. А якщо ми будемо трішки добріші, конструктивніші, щасливіші, то, зрештою, ми досягнемо більше. Ну, ми загалом сіятимемо більше того добра. Так, я знаю, що це ванілька, так, я знаю, що це може неприємно звучить, що це дурнувато, коли 30-літній дядько починає комусь там втирати про щастя, добро. Менше з тим. Я проходив етап, коли там слухав важку музику, носив довгий патляк і вдавав із себе крутого рокера. І знаєте що? Це вело мене тільки до деградації і до розпаду. В тому числі і печінки, і мозку. Зараз я почуваюся набагато краще через те, що в голові повно ось такої доброї ванільки, літають метелики, всюди веселка. І це класно, і з цим можна щось робити. І це сталося завдяки тому, який контент я запихаю в свою голову. Стараюся не пхати туди чогось лихого, чогось такого, що створює бажання накласти на себе руки. Ну і ось у мене є кілька одиниць контенту, які я раджу спожити, аби формувати отаке позитивне бачення світу. Передусім, я зараз повернувся до іграшки, яку вже двічі проходив, але проходив я її на ПК, а тепер взявся проходити на PlayStation 4. Тим паче, що вона зараз коштує 159 гривень, за які ви отримуєте кілька десятків годин пригод. Я говорю про іграшку Hand of Fate. Це захоплива картково-екшенова пригода. В ній є елементи колекціонування. Але в ній не можна докуповувати карт, це не гра, яка вас штовхає на донат. Це одноразове придбання, з доповненнями, звісно, але разом з доповненнями гра вже коштує 159 гривень на знижці, на розпродажі. І ця ціна повторюється приблизно щомісяця. Сюжету як такого немає, але у грі є кілька сюжетних ліній, кілька квестів, які складаються із кількох карт. Пройшовши завдання однієї карти, ви отримуєте наступну карту цього квесту і можете продовжити в наступній партії гри. За суттю, ви опиняєтеся за столом перед загадковим чарівним роздавачем, який тасує карти, розкладає їх на столі перед вами, і ви з ним граєте. І в той момент, коли вам випадає карта зустрічі з якимись чудовиськами чи там розбійниками, гра перетворюється із карткового просування, із текстового квесту на екшен від третьої особи в реальному часі. І вам доводиться битися із тими потворами, які випали з колоди, в реальному часі. У вас є швидка атака, у вас є удар щитом, є контратака щитом, є перекочування, зрештою є різні артефакти, які можуть накласти прокляття на ворогів, або посилити вас, чи пришвидшити. У вас є спорядження, яке накладає на вашого персонажа різні параметри, і це спорядження є перетвореними картками.
дуже класне, цікаве відчуття, коли ви зібрали колоду вашого персонажа і починається зіткнення з ворогами, це все починає перетворюватися. От ви цю магію просто таки відчуваєте. Для того, аби пройти гру, вам потрібно перемогти 12 босів. Кожен бос – це послідовність із кількох карток, і в кінці ви приходите до карти з босом. Доки ви йдете до боса, ви піднімаєте то меч, то щит, то якийсь елемент спорядження, то заробляєте золото, то їжу. У вас є ресурси, ви можете загинути від голоду, так і не дійшовши до ворога. Ну, взагалі, це за жанром roguelike. І навіть якщо за одну партію ви не спромоглися дійти до боса, то доки ви до нього йшли, ви виконуєте кілька квестів. Якісь етапи певних квестів закриваються. За це ви отримуєте жетони, а в кінці партії, незалежно від того, виграли ви чи програли, ці жетони обмінюються на нові карти, які додаються у вашу колоду. За рахунок цього, в наступній партії у вас може бути вигідніша позиція, через те, що у вас будуть крутіші карти, які ви зможете витягнути і спорядити свого персонажа. Отже, Hand of Fate – це кльовий картково-екшеновий роуглайк. Я рекомендую, за невеличкі гроші ви отримаєте дуже прикольні відчуття, пригоди, історії. А ще найважливіше, що забув сказати, гра перекладена українською мовою «Шлях Бетрафом». І це одна із чотирьох ігор на PlayStation 4, в якій є українська мова. Одна із чотирьох, які мені відомі. Я вже скільки не питав, але ніхто не знає інших ігор. Отже, якщо ви не знаєте, то на PlayStation 4 українською мовою доступні «Метро 2033», «Метро Last Light», «Hand of Fate», та четверта – це «Sherlock Holmes Devil's Daughter». Можливо, існують ще ігри українською мовою. Якщо ви про такі знаєте, то пишіть у коментарях. Друге, що би я хотів порадити, це знову іграшка. Називається NEC 2. Я не раджу першу частину через те, що мені вона здалася надто довгою, нудною та одноманітною. А ось друга частина, вона хоч і продовжує сюжет першої, але у вступному ролику вам пояснюють повністю все, що там було раніше. Ви не почуватиметеся відірваним від контексту. Ну, особисто я не проходив першу, лише спостерігав за тим, як її проходила дружина. А почав гратися в другу і все ясно. Всі персонажі на своїх місцях. NEC 2 – це бітемап з можливістю проходити гру кооперативно. Причому ця можливість така, що коли починається кооперативне проходження, то вам потрібно взаємодіяти з напарником, вам потрібно спільно вирішувати загадки і самостійно у кооперативі просунутися не вдасться. Тому це правильний, хороший кооператив. За сюжетом ви граєте за такого собі Нека. Це розумна машина, утворена із реліктів древньої цивілізації. Це живий персонаж, зібраний із шматочків чогось, що створили древні. Ну, отаке. У світі, де живе Нек, є люди, а є орки з гоблінами. І в другій частині з'являється третя сила – це вищі, чи то гобліни, чи то орки. Вони побудували магічні роботи. І ці роботи зараз загрожують містам світу, де живе Нек. Ну і, звісно, вам треба бігати і цих роботів розвалювати. Це робиться за рахунок кількох натискань кнопок. Є різні комбінації, є сильні удари, слабкі удари, випади, удар ногою, удар рукою тощо. А також у грі є QTE. І вони поставлені дуже класно. Є таке відчуття, що ти опиняєшся в крутому такому бойовику. Камера літає, головний персонаж змінює свій розмір. До речі, він може бути маленький для того, аби проходити в маленькі отвори, а може бути здоровенний для того, аби битися з велетнями. І в грі нормальні діалоги, нормальний сюжет, хоча він такий дитячий. Це більше для підлітків історія, але геймплей цілком собі для дорослих. Грати у це весело, захопливо, і коли я з дружиною в це граюся, то я просто таки верещу. О, як класно, о, щось нове. І вам раджу пережити ці самі емоції, бо чому ні? Це дуже прикольно.
Ще раз. NEC 2. Перлина кооперативного жанру. Ну а коли награєтеся, раджу відпочити, подивившись стрічку «Гуцулка Ксеня». Це українське кіно, і воно зараз іде у кінотеатрах. Я вже давно не ходжу на всі українські фільми, як це було раніше. Я вже не бачу потреби підтримувати геть усе, що знімають у нас. Тому обираю, що подивитися. І я радив вам кілька фільмів, в тому числі і «Дзідзьо». Але подібне творіння, як «Дзідзьо» після «Гуцулки Ксені», виглядає як дуже лютий примітив. «Гуцулка Ксеня» – це історія про те, як до оселі Говерля, що в Карпатах, прибуває родина українських емігрантів із США, і вони шукають для свого племінника дружину. Майже всі події стрічки розгортаються в готелі або біля нього. В «Гуцулці Ксені» дуже багато краєвидів самих Карпат, знятих в наш час у Карпатах, і вони прекрасні. Події відбуваються у 1939 році напередодні вторгнення радянських військ в польську Україну. Це дуже складне кіно. В ньому багато дійових осіб, багато сюжетних ліній, багато планів інформації. Все це читається дуже легко. Тобто фільм складний, але сприймається легко. Дуже сподобалося наголошення на тому, що гуцули мало п'ють. В цьому фільмі є момент, де гуцули вечеряють в ресторані готелю, кожен чоловік має по кухлю пива, і, в принципі, це все, що вони споживають за вечір. А потім вони танцюють розкішне танго під гуцулку Ксеню, я думаю, ви знаєте, що це за пісня. І після цього все. Власник готелю скаржиться, що на гуцулах багато не заробиш, бо вони не бухають. Це такий малюсінький, але важливий меседж, який нам нагадує про те, що українці деградували після приходу Радянського Союзу на наші терени. І саме завдяки тому, що івани нав'язали нам свою культуру. Крім того, гуцули у цій стрічці показані не дурнуватими гірськими мешканцями, а трішечки наївними, але добрими, гордими, поважними, шанованими людьми, які себе поважають і вміють поважати інших. Є сильна сцена, де чоловіки з топірцями беруться захищати свого гостя, і я хотів сам підірватися, взяти в руки топірець і йти теж захищати цього гостя, бо це сила. Ці дядьки показали згуртованість, якої нам, сучасним українцям, страшенно не вистачає. І фільм нагадує про те, що ми бували згуртовані і можемо знову згуртуватися проти спільного ворога. Усі сцени фільму зшиті між собою музичними виступами гурту «Дах Дотерс». Є також музична сцена із «Даха Браха», і вона, як на мене, найсильніша. Під музику «Дахи Брахи» в стрічці діється магія, цілком справжня магія, в яку вірять місцеві мешканці. Від цієї сцени я просто таки переповнювався емоціями і здивований, що я дивився цілком європейське кіно, на яке не треба робити ніяких поправок, що ну воно ж українське, ну воно так от знято, трошечки дешево. Це дорогий фільм з нормальною постановкою, з нормальним сценарієм, зі зрозумілими діалогами, з послідовним викладенням історії, з добре прописаними персонажами, з красивою картинкою, з хорошими спецефектами, з розкішним рівномірним музичним супроводом, який хоч і такий артхаусний, сміливий, але не важкий, не перевантажує вас, він не виходить за межі реальності, а цілком собі вписується в реальність цієї стрічки. Я побачив красивих жінок, українок, я побачив розумних чоловіків, українців. Я зрозумів, що ми живемо урбаністичною культурою навіть на рівні сіл у Карпатах. Тобто ми не забичене село, ми не дикуни, ми кльові люди, які вже давно вміли жити як Західна Європа. І стрічка саме про це. Можливо, стрічка підмінює спогади і спотворює дійсність, і справжні гуцули ніколи не були такими гоноровими, ніколи не були такими освіченими. Тут кілька людей розмовляють англійською мовою.
вони її знають. Місцеві мешканці Коломийського повіту у стрічці розмовляють англійською мовою. Професор розмовляє латиною. Причому чомусь я розумів те, що він говорить. Я латину вчив всього лише кілька пар, і чомусь я зрозумів те, що він говорить. Не знаю, може, то не справжня латина була, а якийсь суржик україно-латинський. Тим не менше, це стрічка, яка піднімає самооцінку українця і робить дуже важливу справу для формування позитивного образу України у світі. Якщо, звісно, ця стрічка вийде в прокат десь за межами України. А вона цілком собі фестивальна. Причому вона така фестивальна, що її можна дивитися без наркоти і бухла. Ти приходиш і відпочиваєш. І насичуєшся красою, переповнюєшся хорошими емоціями. Звісно, кіно закінчується фразою, що «А за кілька тижнів вторглися радянські війська». І ти розумієш, що люди, які там поєдналися, люди, які вирішили свої проблеми, недовго будуть щасливими. Бо після цього почнеться 70 років окупації, деградації, знищення, затирання української мови більше, ніж це робили поляки чи австріяки. І це теж дуже важливо зрозуміти, що ми жили класно, і от за цим можна ностальгувати, а за тим, що було в Совку, ні, не треба, не зовсім. Кіно ніяк не показує Радянський Союз, його в реальності цього фільму, цих персонажів немає. Є тільки Україна і є Сполучені Штати. Словом, кидайте оце прослуховування, беріть свою пару, беріть своїх друзів, знайомих і біжіть дивитися Гуцулку Ксеню. Зробіть це кіно касовим, добре? Тобто воно і так касове, я впевнений, що воно заробить, але я закликаю вас занести трошечки більше, ніж зазвичай ви заносите. Зробіть добру справу, підтримайте Гуцулку Ксеню і побачите, що отаких хороших фільмів у нас буде більше, а не Скаженого весілля чи фільмів Дзідзьо і Свінгерів. Ну а наостанок раджу подивитися ще один серіальчик з Нетфлікса. На цей раз не трагікомедія, не драма, а цілком собі класичне фентезі про ельфів і драконів. Це мультсеріал «Принц Дракон» або «Dragon Prince». Це творіння від авторів мультсеріалу «Легенда про Аанга». Виконаний «Принц Дракон» у техніці стоп-моушен. Тобто це тривимірна графіка, і фони, і персонажі, все тривимірне, але вони не рухаються плавно, а так наче трішечки кадрів не вистачає. Спершу здається, що просто комп'ютер не встигає промальовувати висококласну графіку, не вистачає FPS. Але з часом звикаєш і сприймаєш дійсно як двовимірну анімацію. В подібній техніці було виконано повнометражний фільм «Спайдермен довкола Всесвіту», чи «Крізь Всесвіт», «Спайдерверс». За сюжетом йде війна між об'єднаними силами людей та об'єднаними силами ельфів і драконів. Люди вбили короля драконів та знищили його нащадка. Ельфи мстяться, мають на меті вбити короля та його нащадка. А сам нащадок, принц та його брат, знаходять певний артефакт, який може допомогти у вирішенні цього конфлікту. Але їм треба подолати велику відстань, дійти до певного місця. Ну, ви знаєте, як зазвичай у фентезі відбувається. Герої об'єднуються у паті, в якому є розбійник, маг, боєць. Там є всі класичні типажі із рольових настільних ігор. І ось ця група пригодників, неповнолітніх, вони всі діти і підлітки, рухаються крізь небезпечні ліси, гори для того, аби покласти край цьому віковічному протистоянню. Слабким місцем цього мультсеріалу є обличчя персонажів. От чомусь вони якісь такі непривабливі, неприємні. Не всі, деякі доволі класні. Ну, наприклад, чудово вийшов король та його син. От вони якісь гарні. Син взагалі схожий на Ліло із мультика «Ліло і Стіч». Тільки це хлопчик.
А так більше я не маю на що нарікати. Dragon Prince – це дуже прикольна історія, цілком звичне фентезі, але тут кльово намальовані чудовиська, наприклад. Тут хороша механіка магії, ти її розумієш. По якомусь часі я усвідомив, що хочу погратися у щось у Всесвіті Принца Дракона. Ну, я колись уже чекав на гру у Всесвіті Легенди про Аанга, так і не дочекався, була іграшка Легенда про Кору, зрештою, ну така собі, непоганий бітемапчик, але мало, і сюжету теж дуже мало. Перші дві серії крутяться в межах однієї локації, і це може трохи відштовхнути, але далі серіал набуває динаміки, він рухається крізь різні місця, відбуваються різні змови, змінюються локації, змінюються персонажі, змінюються мотиви, і зрештою ми краще пізнаємо головних героїв. А в підсумку відбувається якесь вирішення. Дійсно, перший сезон закінчується певною цікавою штукою. Це закінчена, доконана історія. А вже є і другий сезон. І мені здалося, що обидва сезони вийшли одночасно. Хоча, можливо, це все один сезон, тільки розділений на дві частини. Як і в «Легенді про Аанга», кожен епізод – це розділ однієї книги. І ось перший сезон – це перша книга. А кожен епізод – це розділ цієї книги. Всього є 9 епізодів в одній книзі. І вони тривають 20-25 хвилин. Тобто це можна сісти за вечір і все подивитися. Ну, нам вдалося за 3 вечори подивитися. І я отримав задоволення. І вам раджу теж отримати це задоволення. Так, у мультсеріалі, оскільки він для дітей, немає сексу. Немає як такого прямого зображення насильства. Тобто тут є воїни, вони говорять, що вони вбивають когось, але немає ні крові, ні відвертого зображення цього насильства. Тому можна дивитися навіть з дітьми. На цьому у мене все. Ви слухали 26-й випуск «Вмістожера» – подкасту про здорове споживання контенту. З вами був Олекса Мельник. І нагадую, що ви можете допомогти проєкту або лайком, або коментарем, або навіть грошима, якщо перейдете за посиланням на сторіночку на Патреоні цього проєкту. І наостанок вмикаю карпатський реп у виконанні Даха Браха із кінофільму «Гуцулка Ксеня». Па-па! Послухайте, люди, тобі, що хочу казати. Я хочу про всіх хлопців співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може Дмитро, ти би з мене щонеділі збирала хитро. Якби знала моя мамко, що може Михайло, ти би з мене щонеділі збирала файно. Вот и мне не удастся.
додому. І відповідала руку грецької кустину, а Семена обнімає, як малу дитину. А як ішла я додому, ішла попри сливки, а там несе Атанасі мої чорнобривки. Та то мої маленькі, бо у мене перед хати зацвалиє. Я пиріжки наварила, нема маковія. Нема мого маковія, нема його тата. Коби мене мама дала, за тобою мата. За тобою мата. За тобою мата. А, за тобою мата. За тобою мата. Я вам не співала.